У Лідськім районі Лявёскі Лазяни сутикнулися легковики. Травми отримали 5 чоловік. У салоні БМВ оказалися зажатими водитель і пасажир. Попередньо встановлено, що 18-годовий водитель БМВ на закругленні дороги не справився з манівром, виїхав на зустрічну полосу, де лоб у лоб сутикнувся з піжо, яким керував 61-годовий літчанин. Заблокований у БМВ мужчина 2002 года народження був притомним і скардився на боль у ногах. Самостійно вибратися з салона він не мог. Врач хуткої допомоги зробив обезболювальний укол. Для визволення потерпілого спотребилися гідравлічні станції і ножниці. Після мужчину передали медикам. Пасажирка з заднього сидіння БМВ знаходилася у шоковому стані. Їй так само допомогли вийти з салона. Усіх потерпілих з двох машин доставили у медустанову. По факті ДТЗ почата проверка.